Ну що, історія наша досить давня, коли займався балами. Ти знаєте, бали там. Поїхав в Відень на бал, полетіли ми ось, і в аеропорту нам дали безкоштовну карту Відня. Вона була велика, красива, файна, така реально дуже гарно зроблена. Я не міг зрозуміти, що нам дали це безкоштовно, нічого не коштує. Туалет коштує 3 євро, все, а карта задурна, знаєте. Ось, і потім я зрозумів, що її видали завдяки рекламі. Тобто назбирали рекламодавців, видали і безкоштовно роздають. І коли я повернувся вже до Львова, і було 700-річчя Львова, в мене виникла ідея зробити таку саму карту Львова, безкоштовно роздавати гостям міста. І я це зробив раз, вона була дуже вдала, ми видали 100-тисячним тиражем ту карту. Бачите, люди, я можу мірити тиражами і масою, я згадую, як ти носив цілу машину, розвантажував, це було важко, довго. А потім ми ще раз видали, коли вже закінчилося свято, а потім після того вже мені було скучно видавати Львів постійно. І я захотів видати Львівську область. І коли я почав сортувати пам'ятки, бо до карти треба було пам'ятки розташувати, і коли я почав їх сортувати, я побачив, що їх є дуже багато. Ну і одного разу я сидів і думав собі, що реально ці всі пам'ятки, мало хто знає про них. Я їх не бачив, я ніби видав, а для чого я їх видав? Для того, щоб хтось там десь побачив і не поїхав. І в мене виникла ідея з друзями поїхати і подивитися на ці пам'ятки. І одного разу я ще жив в гуртожитку Львівської політехніки і сидів на кухні, знаєте, то в нас було 3 сім'ї. Ось, і в мене виникла ідея намалювати якісь там маршрути. І якось так легко я склав 10 маршрутів, і перша мандрівка відбулася 25 жовтня 2008 року, називалася, і тоді називалася, і зараз називається, «Шляхами Белзького князівства». Ось ми набрали практично повний автобус людей, 42 особи. У нас була така розсилка в інтернеті, тоді ще не було соцмереж, зараз взагалі все просто стало, та? Тобто рекламу. А в нас була розсилка емейлова серед громадських організацій, таких активістів, я розіслав. І ми поїхали, і людям сподобалося. До речі, цікаві такі факти, я от переглядав фотографії і побачив, що от коли ми приїхали в Баряж, є такий величезний і дуже гарний костел, ось він вже доруйновується, і ми побачили в стіні людський череп, от, тобто закручений. І то мене здивувало, слухайте, як ти приїжджаєш і бачиш череп, а що ж тоді в інших місцях? І людям сподобалася мандрівка, вони сказали, а куди ще можна з вами поїхати? Я кажу, о, так в мене ще є маршрути, ну давайте. Через місяць ми поїхали тут біля Львова, що було ще цікаво. Коли ми брали автобус, і я дзвонив перевізнику і кажу, нам треба автобус, а куди ви їдете? Я кажу, ну Комарно, тут Щерець, а куди? То ви що, на похорон чи на весілля? Кажу, на екскурсію. І перевізник каже, ти що, Марія, на яку екскурсію в Комарно можна їхати? Що, за кого ти мене маєш? Я кажу, та як яку? Ну там є палац Ленкоронської, там є церква, там є костел, там є замчище. Каже, ну розкажеш, ну ми взяли того перевізника, він цілий день ходив з нами, і він був в шоці. І ще коли ми приїжджали, що мене дивувало, от ти приїжджаєш в якесь село, а люди виходять і зразу питають, скон ти стесте, скон ти стесте. Я думаю, ну, в чому справа? А потім ми зрозуміли, що в більшості випадків українці не мандрували по тих, ну, масовим туристам, автобуси, тільки, може, якісь поодинокі мандрівники були, але, як правило, не їздили наші люди по таких маловідомих місцях. І, до речі, шкода, що й зараз мало їздить. Тобто, на жаль, є багато місць цікавих, які люди мало відвідують. Ну, власне, місія нашої фірми полягає в тому, щоб люди, мандруючи, відпочиваючи, могли пізнавати там традиції, культуру, різні цікаві місця нашого краю. Тобто ми, люди, в такому легкій формі відпочинку, задоволення, ми стараємося ще, щоб людина мала з того якусь користь, знаєте, патріотичну, настроєву, особисту, розвивалася внутрішньо і духовно. Ми починалися з фірма з двох осіб, аматорів. Ось, які взагалі не знали, що таке туризм, і ми деякі речі, які пише в книжках, ми їх самі проходили і самі вивчали. Ми були зразу і офісними працівниками, і гідами. Ти працював до пізної ночі, складав ті списки, щось там придумував, і рано ти мав встати і поїхати з туристами, і в неділю ти приїжджав, і рано ти знов на роботі. Тобто ми працювали тоді нон-стопом, а зараз в нас чітко поділені функції, офісні працівники, гіди, ось, і, власне, в нас достатньо кваліфікований колектив, ми можемо зробити мандрівки на будь-який смак. Найскладніші речі, які там є в екскурсійних турах, то ми, от офісні працівники, можуть нас сміло зробити.
людина, яка хоче бути гідом, екскурсоводом, вона має мати такий ген трохи волоцюги, знаєте, бо щоб вона хотіла мандрувати, щоб їй то не було там ліньки, неприємно, щоб вона любила спілкуватися. Взагалі в нас є такий стандарт нашого гіда, це ще з того часу наші гіди завжди, це обов'язкова форма, це є вишиванка має бути, вишита сорочка, не футболка, не там ще щось імітована, тільки сорочка і плюс деркач. Тобто це обов'язково, ми таким чином скликаємо туристів. І це дуже зручно, насправді. Ось. І плюс ще в нас є така особливість, я не знаю, чи колись хтось пробував до нас, але в нас більшість мандрівок, вони, крім того, що гід щось розказує, веселить там, чи і подає серйозну інформацію, то ми ще даємо багато музичного оформлення тематичного. Тобто ілюструємо, проїжджаємо по Гуцульщині, гуцульська музика, бойківщині, бойківська, там якісь пісні про ці міста і села, які є чи записані. Тобто ми стараємося, щоб це була така повноцінна картина для туриста цього краю. В нас є курси гідів-екскурсоводів кожного року, бо нам бракує гідів. І ми набираємо, там, скажімо, 50 людей. Ось. І ми знаємо, що в нас є така, знаєте, як олімпійська модель, що має залишитися половина в кращому випадку, всіх решта ми відсіємо. Тобто ми залишаємо найкращих, тому що гід – це, якщо так відверто, найголовніше в мандрівці – це гід. Ми на це можемо вплинути, ми не завжди можемо вплинути на якісь там гори, дерева, дороги, там, але от на те, щоб знайти і дати людям гарного гіда, ми на це можемо впливати, і ми на це впливаємо, у нас зірковий склад. То, знаєте, деколи образливо, можливо, для офісних менеджерів чи для людей, які організовують, що всі лаври для гідів. Та? Люди думають, о, який це мудрий гід, він знає таку серйозну музику, о, він знає про то, а насправді це є загальнокомандна робота, направду. Ну, наші мрії, щоб наша туристична фірма була найбільшою туристичною фірмою України і по внутрішньому туризму, і по в'їзному. Ми займаємося лише Україною. Ми хочемо, щоб світ дізнався про Україну. Ось, і нам це, ну, непогано вдається. Так, якось виглядає, що 90% наших мандрівок – це є по території Західної України, але ми з кожним роком все більше і більше робимо на інші частини України. У нас досить гарно йде Одещина, Херсонщина, Черкащина, Чернігівщина. Ми так активно працюємо і будемо ще розвиватися. Центральна Україна – дуже добре. Ми багато де були по Україні, але ми, до речі, все щось таке знайдемо, що десь під самим носом, що ми там не були. Знаєте, от дійсно, направду, деколи біля Львова щось таке відкриєш, де сідеш за 3-9 земель. Ось і це. Я ще згадую, в нас одна така туристка була дуже гарна, яка казала, що колись вона їхала десь по Європі, по Швейцарії, і каже, там гори, які там скелі, і з якоюсь коліжанкою сиділа, і яка вже в Швейцарії, певно, була 10-й раз, та їй подобалося. І вона каже, о, то ті скелі такі, як на Тустані. А та коліжанка, що була 10-й раз в Швейцарії, каже, то а де то Тустань? Зі Львова жіночка, знаєте, і та каже, що тебе шляхара, а ти в Швейцарії вже все подивилася, а ти ніколи в Тустані не була. Та так, що деколи треба спочатку своє коло хати подивитися, тоді вже десь їздити в світ, щоб можна порівняти. Або можна поїхати в світ і тоді біля себе. У нас є різні туристи. Є одна пані, яка з нами 87 разів була в екскурсіях, наших турах. Ось. Є одна родина, яка була в одному і тому самому турі 11 разів. Ось. Є багато постійних туристів. У нас так, знаєте, коли ти можеш написати назву, куди їдеш, дату і ціну, і вже будеш мав півавтобус. Ми пробуємо, міняємо, експериментуємо, наші тури постійно змінюються, розвиваються.